4 січня армія окупанта атакувала Кропивницький російською ракетою. Як наслідок, пошкоджені будівлі енергетичного підприємства. На жаль, загинув автослюсар. Також 8 працівників, які отримали поранення, ушпиталено. Нагадаю, повітряна тривога в області тривала з 9:37 до 10:10. Вибуху пролунали близько 10 ранку. Російська армія атакувала Кропивницький, ймовірно, ракетою Х-59. В телеграм-каналі про це зазначив начальник ОВА Андрій Райкович. Уламки ракети пошкодили опору, лінію електропередач. Це стало причиною знеструмлення кількох мікрорайонів обласного центру, як наслідок – відсутності водопостачання. Ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. На об'єкти одразу виїхали і досі працюють підрозділи головного управління ДСНС. Пожежу одного автомобіля оперативно ліквідовано. Триває обстеження кількох частково зруйнованих будівель. Через ракетну атаку в окремих мікрорайонах обласного центру були перебої з постачанням електроенергії і води. Зараз все відновлено. Внаслідок ракетної атаки по місту на одному з промислових об'єктів є травмовані та один загиблий. Пошкоджені будівлі енергетичного підприємства, загинув автослюсар. 8 травмованих працівників госпіталізували. У лікарню швидкої медичної допомоги доправлено 4 травмованих. У чоловіків травми рук, ніг і черепно-мозкова травма. У 10:30 почали поступати пацієнти, їх поступило 4. У 2 пацієнтів струс головного мозку та садна. Також рани оскольчасті в голови та верхніх кінцівок. Повністю були обстежені всіма видами обстежень, виключено торакальну, абдомінальну травму. В задовільному стані відмовились від госпіталізації, покинули лікувальний заклад. Один мужчина був доставлений, як просто з місця подій він там перебував, він отримав акубару травму, гіпертонічний криз і опік 1%. Також доставлений ще один мужчина з черепно-мозковою травмою з трусом головного мозку та стороннім тілом ока. Зараз йому видаляється стороннє тіло з ока і далі будемо вирішувати, чи він буде госпіталізуватися чи ні. Перші хвилини поступлення хворих, звичайно, вони були в стані середньої важкості з збудженням. Трошки були пригнічені даною ситуацією, але одразу ж викликані всі лікарі в приймальне відділення лікарні, відділення екстреної медичної допомоги, надана перша допомога, стан хворих стабілізований. На даний час всі хворі прооперовані, видалені металеві уламки, і стан на даний час всіх хворих стабільний, всіх постраждалих, загрози життя немає. В телеграм-каналі підприємства «Дніпро-Кіровоград» зазначено про відключення електроенергії на водопровідній насосній станції. На місці працюють фахівці підприємства.